За ось цей допис у Фейсбуці пасинок мера Харкова вимагає у адвоката та громадського діяча Анатолія Родзинського за начебто нанесену йому моральну шкоду 5 мільйонів гривень. Вже навіть сплачено чималий судовий збір у розмірі 75 тисяч. Вони потратили не на захисту харківських лікарів, які кожен день ризикують своїми життями, а для того, щоб просто удовлетворити своє его і попытаться оказать на меня в очередной раз давление. Наразі все майно Анатолія Родзинського арештоване судом. І це після того, як у лютому до офісу адвоката навідалися правоохоронці з заявою директора компанії, що є єдиним офіційним джерелом доходу мера Харкова, як стверджує Родзинський. К сожалению, у нас в Харкові складывается ситуація, когда любого, кто выражает иную, чем у мера Харкова, или городские властей точку зрения, пытаются подавить всеми возможными способами. Финансист Кернеса хочет посадить меня в тюрьму, а от имени сына Кернеса подаются иски в суды для того, чтобы забрать все мое имущество. Підготовчі засідання щодо стягнення з Родзинського на користь родини мера багатомільйонної моральної шкоди сьогодні не відбулося. Представник пасинка Геннадія Кернеса заздалегідь подав клопотання про відкладення засідання у зв'язку з карантином, тож до зали суду не з'явився. У приймальні адвоката пообіцяли зателефонувати згодом, втім протягом дня дзвінка від юриста так і не було. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.